Вітаю в ефірі програма «Шах і мат». З вами Олена Федоренко. В Україні стартував проєкт з відбудови закладів освіти, зруйнованих внаслідок ворожих російських атак. Які школи на Дніпропетровщині відбудують? Чому важливо цифровізувати освітній процес? Та якими новими послугами можуть скористатися мешканці регіону у ЦНАПах? Про це та інше сьогодні поговоримо з заступником голови Дніпропетровської облдержадміністрації Іваном Човним в гостях у студії. Пане Іване, ми вас вітаємо. Добрий вечір. Вітаю вас. Тож, навчальний рік стартував, діти нарешті сіли за парти, але не всі не змогли піти до школи учні тих закладів освіти, які зруйновані внаслідок ворожих обстрілів. І зараз йдеться про необхідність відбудови, не просто відбудови, а відбудови у новій якості. Тож, як має виглядати школа майбутнього? Ну, як казав віце-прем'єр наш Михайло Федорів, да, то школа повинна стати таким сучасним освітнім місцем, де дітям буде зручно, де викладачам будуть привітні, да, викладачі зможуть передавати дітям свої знання. І взагалі весь процес освіти, він вже буде направлений саме на те, щоб дитина знаходила своє місце в майбутньому, починаючи зі школи. Да. Тому школа повинна бути світла, простора, мати безліч нових технологій по впровадженню будь-яких варіантів освіти, що є, да, також надавати гарний простір для внутрішньої комунікації між людьми, між школярами, да, та допомагати їм втілювати всі їх забаганки та всі їх мрії вже зі школи. Таким чином, якби відновлення і от весь учбовий процес, який почався у нас з 1 вересня, да, він саме на це направлений. Ви правильно сказали, що учні приступили до навчання, і це навчання в різних школах відбувається в змішаній формі, і дистанційні, і очні. Да? І таким чином кожна школа намагається підстроїтися під ті виклики, що є сьогодні. Але те, що їх всіх об'єднує зараз, це те, що кожна школа передбачає наявність укриттів, да, і для того, щоб навіть при наявності повітряних тривог, от буквально там нещодавно, да, закінчилася повітряна тривога, то школяри були безпеці, да, саме в укриттях. І тут також є присутність цифровізації, тому що кожне укриття шкільного закладу в нашій області повинно бути обладнане безкоштовним Wi-Fi, да, і без обмеженого доступу, для того, щоб учні завжди були. Ми зараз не кажемо про продовження освітнього процесу з укриттів, да, ми кажемо про те, що можливість, щоб учні були на контакті зі своїми родними, да, з батьками, з вчителями та з іншими сверстниками, для того, щоб розуміли і ми розуміли, що відбувається. Да. До речі, якою зараз є ситуація зі швидкісним інтернетом у закладах освіти, зокрема у школах маленьких громад, і чи в усіх укриттях його можна спіймати станом на так, тепер? Так, це у нас було один із важливіших показників, що є в нашому індексі цифрової трансформації області. І саме за допомогою Мінцифри ми отримували обладнання для того, щоб передавати усім закладам навчальним нашого регіону. І ми це завершили. Ми, от остання партія у нас була 231 роутер, який ми передавали школам нашого регіону, для того, щоб повністю на 100% закрити потребу по обладнанню укриттів вайфаями. Я от буквально, коли до нас приїжджав заступник міністра Дмитро Завгородній, мій товариш, ми з ним були в декількох укриттів в різних районах, да, і я особисто бачив ці роутери в школах, і в укриттях, да, і там підключався, і тестував мережу. Працює. Да, да, і навіть от у моєї дитини, да, також є укриття, і Wi-Fi в укритті, і він там є. І це питання у нас на контролі по місту Дніпру. Я зі своїм колегою Костю Цепенніком, заступником мера по цифровізації, ми з ним точково проходимо по школах, де у нас були на перед початком учбового року проблеми, да, з доступом до Wi-Fi. І ми ці питання от, в штучному режимі ми всі налагодили. Якщо все ж немає інтернету, ви куди звертатися? Звертайтеся там до мене в особисто личко там в Фейсбуці, да, напишіть на номер школи, там, да, там те, що немає. Я або Костя Цепеннікова, то також в Фейсбуці можна написати. Він одразу підключиться і буде вирішено це питання. Тому що всі школи повинні мати роутер в укриттях, доступ до інтернету. У нас також до цієї програми приєдналися і дошкільні заклади, садочки. От, і ми ще приєднуємо всі укриття в закладах медичної
направленості, да, і ми завершили проєкт по обладнанню безкоштовними зонами вільного доступу до інтернету через Wi-Fi роутери в бібліотеках нашої області. У нас там більше 200 роутерів було передано по області, і якраз наше завдання, щоб в найвіддаленіших куточках області надати можливість людям користуватися інтернетом, да, не зважаючи на наявність дома чи не дома, да, тому що ми розуміємо, що в існуючому середовищі, в сучасний час, да, кожна людина повинна мати доступ до інформації, повинна мати доступ до можливості контактувати зі своїми рідними та рідними. І оце для нас найголовніше. Тому ми от прагнемо, щоб будь-який куточок нашої області, він мав в собі декілька можливостей по передачі інформації. Зараз дійсно батькам дуже важливо розуміти, що їхні діти у безпеці. Якщо вже заговорили про освіту, хочу запитати про цифровізацію. Якими новими послугами у новому навчальному році зможуть скористатися педагоги та здобувачі освіти? Да, дуже приємна новина, те, що ми нарешті, да, з 1 вересня, згідно наказів всіх МОНів, переходимо до електронного введення документообігу в самих шкільних закладах. Будь-який шкільний заклад, який приймає участь в освітньому процесі, він вже має можливість перейти на цифрову версію документообігу, тим самим знижуючи затрати кошторисні на папір, да, на оці друковані цих матеріалів. І це дуже зручно з точки зору контролю і батьків своїх дітей, і вчителів своїх документацій. Да, не треба вести одразу паперові журнали та електронні журнали. Можна брати для себе будь-яку освітню платформу. Наразі із великих гігантів, що є в нашому на ринку, на нашій області, там 5 у нас існує платформ, всі вони дозволяють безкоштовно підключитися і отримувати згідно чинного законодавства базові версії ведення 5 там базових документів, да, тобто за це школа не може платити, але кожна школа може додатково придбати собі додаткові ліцензії, да, там об'єми програмних продуктів для того, щоб мати ще більше можливостей для комунікації зі своїми громадянами і батьками, і саме головне це учні, да, тому що от моя дитина, я бачу, як вони там підвантажуються домашні завдання, як вони там виставляють свої оціночки, да, як вони там загрузять свої домашні завдання. Да, тобто це дуже зручно. І головне, що робиться, це комунікація. От нещодавно була презентація президентом проєкту «Мрія», да, який також робиться разом з Мінцифрою. Це також буде один із елементів екосистеми освітнього, да, процесу для того, щоб учень бачив свою мрію, да, і свій розвиток. Ну, можна таку аналогію провести, да, діти це зрозуміють, і батьки це от як в геймах, да, в іграх, да, коли діти щось там роблять, да, здобувають якісь відзнаки, позначки, там, рейтинги, перемагання, змагання, да, і оце їх всіх захоплює, вони розвиваються. А тут такі елементи ігрового формату, вони переходять вже в реальне життя, і таким чином дитина, вона росте, да, здобуває свої здобутки, все це копиться в її скарбничку, і ця скарбничка потім буде допомагати їй при вступах там до вишів, да, або там приїзди до міжнародних змагань, або до якихось інших подій в її житті, коли вона вже виросте. Ось ці електронні журнали та щоденники, вони вже запрацювали в усіх школах регіону? 95% закладів освіти нашого регіону області вже працюють з електронними щоденниками, електронними журналами. Тобто завели користувачів, і ми на зараз координуємо роботу разом з нашим департаментом освіти по тому, щоб підвищити кількість користувачів цих систем, да, для того, щоб направити школи на обрання єдиної системи, для того, щоб, ну, простіше було, да, коли в школі є єдина система, ми знаємо, що це простіше керувати. Коли у нас такі, знаєте, як дуже багатий вибір, ніхто в цьому не працює, да, тому що люди не розуміються, то є. Ми провели декілька великих масштабних подій навчання, да, кожна освітня платформа презентувала свої можливості. У всіх закладів освіти, у всіх керівників освітніх закладів була можливість обрати для себе саме ті продукти, які буде корисні для роботи, які вони вважають. І на сьогодні просто йде інтеграція цих освітніх продуктів в заклади освіти нашої області. І ми всіляко цьому сприймаємо і готові допомагати територіальним громадам по вибору, да, по координації або по якихось інших цифрових рішеннях, що допоможуть їм краще надавати освітні послуги. Чи означає таке нововведення, що паперові журнали та щоденники більше не знадобляться? Так, так. От саме головне, тут треба розуміти всім освітнім нашим закладам освіти, я, да, перекладаю юзерам, да, користувачам всеосвітнього процесу, що не потрібно вже вести паперову версію, бо цього не вимагають Міністерство освіти, і вони дозволяють вести тільки електронну форму.
На Дніпропетровщині реалізується проєкт Мінцифри України, який має назву «Індекс цифрової трансформації громад». З цього приводу хочу запитати, як можна оцінити рівень цифровізації та диджиталізації Дніпропетровщини і над чим ще є працювати? Да, до цього ми йшли 2 роки. У нас досі існує так званий рейтинг цифрової трансформації області, да, де кожна область по різних індексах показниках вимірюється її спроможність, да, і розвиток. Ми 3-й рік поспіль там посідаємо першу сходинку, ну, про це поговоримо, якщо потрібно. А зараз, через 2 роки, ми прийшли до того, що в умовах децентралізації повинно вимірювати індекс саме громади і показати можливості розвитку громади для того, щоб громада сама розуміла, що потрібно їй робити і які можливості в неї є для свого розвитку. Тому Мінцифра разом з Deloitte, з EGAP-ом, програмою, да, вони провели велике дослідження. Від нашої області у нас приймало місто Дніпро як місто-мільйонник, да, бета-тестувальником було цієї системи. Вони обробили ці показники і був презентований індекс цифрової трансформації громад. Ми їздили в Київ на його презентацію. Да. І на сьогодні вже завершен етап збору інформації, ну, першого зрізу даних по всіх громадах нашої області. Ці індекси обробила наш департамент. Обробив, і ми передали цей звіт Мінцифрі для того, щоб вони акумулювали ці дані, провели попередні розрахунки і виставили попередній рейтинг. Да? На якому місці Дніпропетровщина? Ми поки що не знаємо, тому що цей процес він дуже тривалий. Треба ж розуміти, що 1400 громад, сам індекс він, в залежності від громади, він в собі має там, до 100 показників. Да? Кожні показники вони розділені на декілька блоків. Це блок економічного розвитку, освітнього розвитку, громадського середовища, да? І інституційної спроможності громади. Взагалі завдача цього індексу – показати самій громаді шляхи розвитку. Ну, наприклад, у нас немає завдання там зібрати циферки, щоб громади самі себе самооцінили, да, і сказали, ми такі молодці, нам не треба розвиватися. Навпаки. Завдання якраз показати, куди громаді рухатися, на, де якому, підтягнути в якому, да, на якому етапі цифровізації вона знаходиться. Тобто немає нічого сором'язливого, якщо громада знаходиться на початковому етапі розвитку, да, або на прогресивному. Тобто десь посередині. Це показує, що є потенціал, і є куди розвиватися. Немає у нас 100% розвинутих громад. Ми це з вами розуміємо. Тому що 100% досягнення цифровізації – це коли ми з вами взагалі забудемо про якісь там мельтушення між кабінетами, да, про те, що про обмін паперцями, про походи кудись, незрозуміло куди, тому що це повинно бути в електронному цифровому формі. І от саме це завдання – це зібрати цей показник, рейтингувати і зрозуміти, що робити далі громаді. І головне, ну, як я це бачу, і як ми бачимо в нашому середовищі цифровізаторів, да, це відрейтингувати громади і обрати спроможні і ті, які готові розвиватися, для того, щоб показати їх міжнародним партнерам і сказати, дивіться, от у нас є такий рейтинг, от в моїй області є такі-то громади, які самостійні, спроможні, і вони хочуть розвиватися. Будь ласочка, давайте реалізуємо для них якісь проекти по цифровізації в цьому блоці. І таким чином ми допомагаємо громадам знайти міжнародні кошти для того, щоб втілити проекти, які важливі самі громаді. І оце і є ота комунікаційний майданчик, який дозволить це зробити. Тому ми дуже активно працюємо з нашими громадами, постійно на контакті і намагаємося, щоб вони підвищували цей індекс, коли нам викатять вже перший зріз по всій державі. Центри надання адміністративних послуг – і ще одна зона вашої відповідальності. Скільки ЦНАПів на сьогодні працює на Дніпропетровщині? Скільки послуг надали з початку року фахівці? Ну, Дніпропетровщина продовжує посідати першу сходинку по кількості саме відкритих офісів ЦНАПів в Україні. Да. На сьогодні ми відкрили 75 ЦНАПів офіційно, да, офіційні точки доступу. От нещодавно відкрили в маленькій громаді, да, 75-й ЦНАП, це якраз було 4 вересня. От, також плануємо до кінця місяця відкрити ще декілька ЦНАПів. І взагалі-то ми рухаємося до кінця року завершити формування нашої єдиної мережі ЦНАПів Дніпропетровської області. Таким чином в кожній громаді області буде відкритий свій ЦНАП. І ми будемо мати всю сформовану мережу наших ЦНАПів по області. На сьогодні ми маємо близько 220 точок доступу. Сюди входять і центральні офіси, і територіальні їх підрозділи, і відокремлені робочі місця, які в більшості своїм впроваджуються в старостатах. Да? Староста надає ті ж самі послуги. І по кількості послуг ми вже перевалили далеко за мільйон, да, послуг. І ці
кількість послуг вона буде тільки зростати. Тому що там по минулому року у нас було близько 1,5 мільйона послуг було надано саме за минулий рік. Тому десь ця позначка, може, навіть 2 мільйони до кінця року буде надана. Які нові послуги з'явилися, які можуть з'явитися найближчим часом у ЦНАПах? Ну, на сьогодні, от буквально у нас нещодавно була нарада, і зараз заходять листи, дуже сильно трансформується соціальна сфера. Вони впроваджують своє електронне рішення єдину інформаційну систему соціальної сфери, так звану ЄСС. На сьогодні є завдання від Мінсоцу, це підключення всіх закладів УСЗНів, да, управління соціального закладу населення, захисту населення до цієї системи. А також ця електронна система буде заміщувати систему соціальної громади, що існує в ЦНАПах, з собою. Таким чином, якби всі ЦНАПи будуть переходити на роботу в цій системі, і вони будуть, перш за все, втягувати тобі у ці первинні шість допомог, там ВПО, да, виплати по народженню та інших там вразливі верстви населення. Дуже важливий проект, який у нас працює в єдиній області, в якій це працює, це про наша комплексна послуга «Я ветеран», яка запроваджена в усіх ЦНАПах нашої області, виділені окремі адміністратори, які надають цю послугу, да. Деякі ЦНАПи роблять прямо окремі ЦНАПи в ЦНАПах, як місто Кривий Ріг, да, зробила «Я ветеран», як місто Дніпро буде робити новий ЦНАП, да, «Я ветеран». Тобто це якраз цей комплекс послуг, який направлений саме на наших захисників і захисниць, для того, щоб вони, прийдучи один раз ЦНАП, да, могли замовити будь-яку послугу державного, регіонального, місцевого рівня, і для того, щоб їх не ганяли. Тобто людина приходить з потребою отримати якусь послугу, і відразу її фахівці повідомляють, так, які ще послуги вона може отримати. Людина приходить і хоче там оформити земельну ділянку, яка їй там спадщину дісталася, їй кажуть, що дивіться, ви тут можете записатися на навчання, тут можете записатися на грант від ветеранського фонду, да, можете отримати ваучер на другу вищу освіту. Тут же ви можете от, там, отримати путівку від органів соціального захисту для покращення свого здоров'я. Да. Якщо у вас є проблеми там здати документи на садочок, школу дитині, да, отримати пільгове харчування. Тобто весь комплекс необхідних соціальних послуг, які і адміністративних, які є в громаді, ветеран може отримати в єдиній точці входу одразу в громаді. Це дуже корисно, і ми розуміємо, що ЦНАП є саме тим зірцем, тим місцем, де людина бачить відношення держави до себе і відношення місцевої влади до себе. Тому саме ЦНАПи в нашій області – це така велика, могутня сім'я, якою ми дуже пишаємося. От нещодавно ми відзначили 11 років, да, ми випустили власну марку «Єдина мережа ЦНАПів Дніпровської області». Це також якби ноу-хау і проєкт нашого управління. Ми цим дуже пишаємося, тому що тепер наші ЦНАПіки можуть обмінюватися цією маркою і кореспонденцією з усіма надавачами послуг, саме використовуючи цю марку «Укрпошти». От. Тобто ми розвиваємо сильно цю мережу. На сьогодні ми, от саме Юлія Геннадівна Камчак, яка займається цим напрямком, разом зі своїми підопічними, да, вони якраз узагальнюють всі послуги по всіх ЦНАПах, що надаються в області, для того, щоб зрозуміти, якому ЦНАПіку не вистачає якої там послуги, да, і що потрібно зробити сільрадом для того, щоб прийняти додаткові рішення, да, і зміни в перелік послуг, що надаються ЦНАПі. А взагалі-то ми вважаємо, що кожен ЦНАП повинен надавати весь перелік доступних послуг в нашій державі. Знаю, що ще 5 мобільних валіз з'явилося у ЦНАПах Дніпропетровщини з початку року, офіси на колесах для маломобільних мешканців. Як це може спростити життя? Хто може замовити таку послугу? Ну, в принципі, ця послуга може замовити будь-які мешканці області, але для того, щоб не перенавантажувати, то цієї послуги користуються маломобільні верстви населення та людям, що, ну, перебувають в складних життєвих обставинах, і їм потребує саме така допомога. Ми також розуміємо, що саме мобільні валізи, вони будуть дуже востребовані, коли у нас, ну, в принципі, вже зараз почали комісуватися військові, які мають поранення, да, вади по здоров'ю. І саме замовлення, це надання, отримання послуг на дому з використанням цієї мобільної валізи дозволить адміністратору надати послуги ветерану, маломобільному верстам населення, саме на дому, для того, щоб спростити їм життя і не наражати їх на похід до ЦНАПу, да, на витрачення зайвого часу. Тобто ж все, що робиться, робиться для того, щоб максимально наблизити доступність послуг до людини, мешканця громади, і скоростити час на отримання послуги. Тому додаткове обладнання, як мобільні валізи, ви сказали, також у нас розвиваються дві великі групи послуг. Це паспортні послуги, да, це послуги надання, те, що надає сервісний центр МВС, да, це послуги по заміні водійського посвідчення, по реєстрації автотранспортних засобів,
це якраз все, що ми розвиваємо в наших ЦНАПів. І ми пишаємося тим, що на сьогодні якби у нас дуже багато з'являється можливості за допомогою наших міжнародних партнерів по саме обладнанню наших ЦНАПів цим обладнанням. Тому і паспортні станції у нас закупляються, і станції для видачі водійських посвідчень, мобільні кейси з'являються. Це з'являється або за рахунок місцевого бюджету, місцевих бюджетів громад, або за рахунок наших міжнародних донорів. І у нас є така мета, щоб за наступний рік довести до 100% наших ЦНАПів, щоб у них у всіх були оці обладнання для надання всього переліку паспортних послуг або послуг, що потребують сервісний центр МВС, тобто транспортні і так інше. Пане Іване, в Україні запроваджують електронний обіг гуманітарної допомоги. Чим викликана така необхідність і чому саме зараз? Махінацій з гуманітаркою стало більше чи якісь інші причини? Я думаю, що все йде просто к цифрі. Цифровізації. Я також чув про цей проєкт, його впроваджують мій колега Костя Кошеленко, да, заступник міністра соціальної політики по цифровізації. І саме він казав про впровадження цієї системи. Да. Я міркую, що це просто система, яка свого часу також була впроваджена у 2022 році. Наші колеги з Вінниці її робили, да, по електронній реєстрації гуманітарного вантажу. Це просто спрощить і для волонтерів, і для гуманітарних благодійних фондів, да, отримання міжнародної допомоги, та просто веде все в єдину систему підзвітності, да, доступності та можливості бачити шлях вантажу від надавача до отримувача для того, щоб стати більш прозорими в системі. Єдиний державний веб-портал відкритих даних, його функціонуванням також опікується ваше відомство. Що таке відкриті дані, чому про них важливо знати під час війни? Я думаю, що кожен мешканець області хоч раз в житті чув поняття відкритих даних, або навіть якщо не чув, то він хотів дізнатися якусь інформацію. Ну, наприклад, да, там, скільки заробляють там чиновники, да, дуже багато. Це також є відкриті дані. Це ті дані, які підлягають публікації в відкритій формі, їх регулює своя постанова 825, да, є переліки набір даних, які дозволяють спростити роботу аналітиків, да, ваших відомств, да, ЗМІ, тому що ви берете ці дані і зможете їм афілювати, да, не вимагаючи їх, затребуючи їх там, да, там запитами, інфозапитами у держорганів і у різних відомств. І саме такі набори даних, вони публікуються на державному порталі відкритих даних. Кожна область має можливість публікації їх на своїх порталах обласних адміністрацій, і це допомагає спростити підзвітність і спростити аналітику, статистику тих даних, що є. Ну, наприклад, там скільки шкіл в області, да, там скільки учнів в області. Нам не треба персоналізація даних знати там поіменний список цих учнів, да, просто кількість, да, в розрізі громад, скільки там, наприклад, той же самої гуманітарної допомоги надійшло по міжнародних організації, які організації працюють, в яких регіонах. От, тобто це ці набори даних, які дозволяють нам розуміти, що відбувається в області. І таким чином кожна сфера діяльності, будь то економічна, охорона здоров'я, або освітня сфера, або цифровізація, вона має свої набори даних, які є або обмежений доступ, або відкритий. І таким чином наше завдання – максимально стати доступними, підзвітними для людей і показати всі відкриті дані, що у нас є в області, і ми це робимо. Дякую, пане Іване, що відповіли на всі наші питання, але я вам ще хочу запропонувати бліц. Це рубрика коротких запитань-відповідей. Спробуємо? Давайте. Коли у вас з'явився перший мобільний телефон і комп'ютер? Ну, перший мобільний телефон у мене з'явився на 5-му курсі університету. Моїх студентів, колег, да, одногрупників, вони вже були з 3-го курсу, але я перший купив в кредит навіть два телефони одразу, да, і це був перший телефон з кольоровим екраном. Якась модель Nokia, зараз не спомню, але пам'ятаю, що одна з перших, і це було дуже круто. Чи змогли б якийсь час прожити без мобільного телефону та інтернету, наприклад, у відпустці, і якщо так, то як довго? Так, намагаюся це якось перевірити, але вже третій рік не був у відпустці, тому дуже складно зробити. Але є така в мене мрія, якраз зібратися з сім'єю, да, уїхати кудись в гори в Карпати, вимкнути повністю зв'язок і побути просто з сім'єю там 2-3 тижні в горах без зв'язочку. Знаю, що ви любите кіно. Який фільм улюблений, чи, можливо, їх декілька?
ну, дуже люблю кіно. Всі мої колеги, друзі всі знають. Да? Так от обрати улюблений фільм, ну, мабуть, це щось фантастики. Мабуть, «Зоряна піхота» Хайнлайна, тому що полюбляю читати. Це одна з улюблених книг. І от саме фільм, він дуже старенький, але такий мотивований. Настільні ігри – це більше захоплення ваше чи вашого сина? Ні, це захоплення моє, яке я намагаюся передати самі сину. Тому що настільні ігри, вони дуже відрізняються від комп'ютерних ігор, да, і перш за все комунікацією. Тою комунікацією, тою тактильністю, яку ніколи не відчуєш, просто штрикає по екрану або водячи мишкою по екрану. Да. Тому я намагаюся і так би, закликаю всіх, да, полюбляти настолочки, тому що це дуже важливо. Скільки настільних ігор налічує ваша родинна колекція? Знаєте, ніколи не рахував, але якщо там дорослі дитячі, ну дорослі там 14 років, я вражаю, да, розділити, то на дитячих там близько сотні, а дорослих може там 50-60, ну десь так. Тому що у мене постійно якась настолка висить в предзамовленнях, да, і от я знаю, що там до кінця року у мене ще штук 6-7 повинні доїхати з виходом. Ви учасник бойових дій, маєте державні нагороди за мужність. Як вас особисто змінила війна? От саме те, що я знаходжусь тут і займаюся тим, чим займаюся, да, це саме війна привела мене сюди. Тобто ми 8-7 років займалися ветеранською політикою в регіоні, допомагали формувати центр допомоги учасникам АТО і управління, і от алея пам'яті, яка у нас біля адміністрації, це наш проєкт, да, і музей АТО, який є, це також наш проєкт, і дуже багато інших проєктів, реалізованих в області, це саме було те, що от ми готовили цей фундамент. І це допомогло зараз от втілити всі ті напрацювання, про які ми з вами вже поговорили. Той ж самий проект «Я ветерана», він прийшов саме тому, що ми з Юлією Геннадівною займалися ветеранською політикою ще до появи цифровізації. Да? І тому реалізація от наших тих задумів на нашу розгалужену мережу ЦНАПІ – це якраз ця реалізація. Тому дуже допомогло. І останнє запитання. Що зробити найперше, коли настане наша перемога? Візьму відпустку. Да, виключу телефон і поїду на 3 тижні кудись. Дякую вам. Я нагадаю, Іван Начовний, заступник голови Дніпропетровської облдержадміністрації, сьогодні був в гостях у студії. Цю програму, а також наші інші авторські проєкти та розмовні студії ви зможете переглянути на нашому YouTube, а також на сайті медіахолдингу «Відкритий».